Малозабезпечені сім'ї внутрішньо переміщених осіб на території Закарпаття отримують фінансову підтримку. Наразі близько 63 тисяч вимушених переселенців отримало виплати у розмірі 2200 гривень в рамках програми ООН та уряду спільно з Закарпатською ОВА, спрямованої на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Вже понад 30 тисяч громадян проходять перевірку і отримують кошти найближчим часом. Також завдячуючи представникам ООН, область отримає чергову гуманітарну допомогу для вимушених переселенців. Найближчим часом отримаємо на території області близько 400 тонн муки та 100 тонн гороху, які будуть розподілені у територіальні громади в відповідності до кількості зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, які безплатно харчуються. Таким чином запроваджена програма, завдячуючи якій територіальні громади вже отримують відповідну допомогу. Також наразі українцям став доступний ще один вид фінансової допомоги у розмірі 6,5 тисяч гривень, який можна оформити через Дію. Відтепер роботодавці в Україні можуть оформити фінансову допомогу від держави на порталі Дія. Ці гроші надають за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Компенсацію відразу виплачують за 2 місяці. Однак є певна умова. У людини, яку роботодавець приймає на роботу, повинна бути довідка ВПО. Також ця довідка повинна бути видана після 24 лютого поточного року. Фінансову допомогу в розмірі 6,5 тисяч гривень отримують лише ті роботодавці, які офіційно працевлаштували переселенця. Далі залишається лише дочекатися розгляду вашої заявки. Якщо все пройде успішно, гроші надійдуть на ваш рахунок автоматично. До зарахування буде сума 13 тисяч гривень, тобто одразу за 2 місяці. Також з 1 травня поточного року внесено зміни до постанови Кабінету міністрів номер 332. Деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. З 1 травня ця допомога буде тільки громадянам, які переселилися з території територіальних громад, що розташовані в районі проведення бойових дій, або які перебувають в тимчасовій окупації, або внутрішньо переміщених особами, житло яких зруйновано або пошкоджене, непридатно для проживання. Перелік громад постійно оновлюється та затверджується Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій за погодженням з Міністерством оборони на підставі пропозицій відповідних військових адміністрацій. Особам, які евакуювалися з населених пунктів, які знаходяться в зоні бойових дій або в тимчасовій окупації, передбачені інші гуманітарні допомоги, як особа внутрішньо переміщеним і за рахунок також міжнародних організацій з питання міграції населення. Ну, всім, мабуть, вже відомо, це допомога від ООН, є також інші благодійні організації, за допомогою яких громадяни можуть отримати кошти, звернувшись особисто до цих представництв у відповідних містах. Наразі в Україні активно займаються допомогою для всіх груп населення. Відповідно до змін з травня поточного року на фінансову допомогу зможуть претендувати лише ті переселенці, які перемістилися з територій територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних бойових дій, або які перебувають в тимчасовій окупації.